кафедра хірургічної стоматології була заснована у вересні 1960 року на базі клініки щелепно-лицевої хірургії Одеського науково-дослідного інституту стоматології стоматологічної поліклініки. З самого початку основним напрямком науково-дослідної роботи кафедри є вивчення проблеми вроджених і набутих дефектів та деформацій щелепно-лицевої ділянки. Надбання досить велике. Тут можна говорити і про стаціонарну допомогу щелепно-лицевої хірургії, і це амбулаторна хірургія, хірургічна стоматологія, це і хірургія пороків щелепно-лицевої ділянки в дітей, тобто дитяча хірургічна стоматологія. Цілий ряд, знову ж таки, будь-яких досліджень абсолютно різноманітних, якими займалися наші фахівці. Знову ж таки, ці досягнення, вони, знову ж таки, відображені в публікаціях наших фахівців. Більш ніж 800 публікацій з моменту, знову ж таки, початку роботи нашої кафедри. За час існування на кафедрі було підготовлено велику кількість спеціалістів зі щелепно-лицевої хірургії. Професор Анатолій Гулюк з гордістю відзначає, що його колеги та учні роблять дуже складні операції під час в дуже складних умовах. І все це фахівці кафедри навчили робити легендарні хірурги та вчителі Григорій Семенченко та Генріх Крикляс. От він, знову ж таки, кинув то зернятко в мою душу, що, знову ж таки, проросло цим фахом. Будучи ще студентом, я прийшов сюди в операційну, і Генріх, знаєш, тоді пооперував дитину з вродженою розчиненою верхньої губи. Обличчя дитини, яке, знову ж таки, мало нагадувало дитяче обличчя. Протягом цієї операції, значить, там проводилися певні там розрізи. Коли він це все, як би мовити, розрізав, так, то цей об'єкт іще менше став нагадувати обличчя дитини. І тоді, коли він почав зашивати цю рану, оці фрагменти, вони якось таким чином стали, що за одну мить, знову ж таки, раз, і тут було щось таке незрозуміло. І тут з'являється абсолютно нормальне обличчя дитини малої, такої, як ми звикли там, з пухнастими такими щочками, там, і губка в нього така пухнаста була тоді. От тоді я подумав, це ж нужно бути таким, знову ж таки, фахівцем, який бачить оце майбутнє обличчя дитини. Саме можливість змінити вроджені патології обличчя, подарувати маленьким пацієнтам не тільки нове обличчя, але й нове щасливе життя, привертає увагу студентів до кафедри. Ну, наша кафедра була, знову ж таки, абсолютно спрямована, чітко сформована на дитячу хірургічну стоматологію, на дитячу щелепно-лицеву хірургію. Ми займалися от протягом всього цього часу, більшої частини цього часу, ми займалися вродженими вадами розвитку. Тобто то, що називається поміж людей, називається заяча губа, вовча паща. Ну, ми не порівнюємо наших дітей з якимись там тваринами там, і так далі. Але дійсно, знову ж таки, тоді, коли вперше подивився я на таку дитину, я не міг собі уявити, що можна з цього зробити нормальне людське, знову ж таки, обличчя. Тобто в нас спеціалізація була така от. Як зазначив Анатолій Георгійович, щоб підготувати щелепно-лицевого хірурга, треба 15 років. Це і час навчання в університеті та інтернатурі, вивчення загальної хірургії, робота асистентом у практикуючого хірурга і тільки потім самостійна робота. Анатолій Георгійович з гордістю зазначає, що на кафедрі готують медичну еліту.